Доброго дня. Ну, по-перше, мені надзвичайно приємно коментувати допомогу братньої Польщі, дружнього польського народу саме сьогодні, адже сьогодні 231-ша річниця прийняття польської конституції, так званої конституції 3 мая. Тому я долучаюсь до всіх привітань на адресу Польщі, польського народу. Сьогодні буде теж телефонувати президент України своєму візаві і теж висловлюватиме привітання. Що особливо приємно, і вчора, і сьогодні теж територія Польщі в знак солідарності прикрашена також і українськими прапорами. А тепер перейду по суті. Якщо брати участь і допомогу Польщі, як держави, як польського суспільства, то це про першість, це про лідерство. З перших хвилин російської окупації вони поруч з нами. Це дійсно безпрецедентна допомога. Ми можемо говорити про взірцеве стратегічне партнерство в дії, яке проявилося і випробувало тест, іспит у самий складний період нашої держави. Ця допомога охоплює, і вона всебічна, всі сфери. Ну, передусім, це оборонно-безпекова. Польща виступила лідером. Якщо говорити про цифри, то саме Польща нам надала понад 1,6 мільярда доларів чи в еквіваленті оборонно-безпекової допомоги. В тому числі і важкі озброєння західних взірців. І також це і публічна інформація, серед цієї допомоги і 200 танків, які Україна отримала саме від цієї держави. І інші важливі речі, які суттєво посилили нашу оборонну спроможність, а що теж важливо, все це приходило вчасно. І коли ми, власне, цього потребували, вони завжди відгукувались на всі наші запити в оборонно-безпековій сфері і відгукуються. І я би хотів на цьому саме наголосити, тому що це надзвичайно важливо. Польща теж була тією країною-лідером по запровадженню санкцій. Це Польща була з тих перших країн, яка, власне, підтримала і енергетичне ембарго, відмовилась від російського газу і своїм прикладом також надихала і стимулювала інші держави Європейського Союзу. І ми дуже сподіваємося, що цей шостий пакет Європейського Союзу, європейських санкцій, він буде найбільш потужним. І на власному прикладі Польща показала, що чужої біди немає. Вони справді розділили з нами всі важкості російської агресії. І теж це пряме свідчення, що наша безпека і це їхня безпека. Це неодноразово підкреслювалося, і по факту я це можу підтвердити, також є. Що ще важливо? Польща – це країна, куди вимушено переселилися найчисельніша група чи кількість українських громадян, переважно жінки та діти, а за нашими даними це станом на сьогодні 2 мільйони 900 тисяч. Це теж безпрецедентна кількість, це більше, ніж разом взяти в усі інші європейські держави. І їх справді там зустріли по-родинному, їх розміщали і розміщають у сім'ям, їх прирівняли по обсягу медичної допомоги, соціальних виплат практично до своїх власних громадян, за що ми справді безмежно вдячні. В освіті створили необхідні умови для того, щоб українські діти мали змогу на безкоштовній основі відвідувати місцеві навчальні заклади. Тобто справді це безпрецедентно. Далі, по макрофіну. Польща була одна з тих держав, яка перша відгукнулася, розуміючи ті негативні наслідки, які має українська економіка внаслідок російської агресії, також підставила плече і в макрофінансовій допомозі у розмірі 1 мільярда доларів. Це теж надзвичайно важливо було і головне, що вчасно. Ну і гуманітарна допомога, та допомога, яка йде від Польщі як держави, як від конкретних громадян. Я думаю, ми всі це бачимо. Всі наші знайомі також підтверджують той рівень підтримки, те ставлення людське саме проявилось, надзвичайно людське ставлення
один до одного. І я переконаний, що ми вже об'єдналися де-факто, і сподіваюся, це вже і формально відбудеться в рамках спільного європейського дому, тому що нас об'єднує як і глибоке історичне минуле, динамічне сьогодення і, безумовно, європейське майбутнє. До речі, що важливо, Польща, чи перші візити до нас в тому числі були вищого керівництва Польщі. Це також надзвичайно важливо, і керівництво польської держави відвідало Київ, сміливо відвідало Київ теж у самі складні моменти, демонструючи солідарність, демонструючи підтримку і створюючи приклад для інших лідерів. Що ще важливо, саме Польща стала тією площадкою, де були проведені донорські конференції, перші донорські конференції по збору коштів для України. І на одній з конференцій, яка була проведена саме на території Польщі за ініціативи прем'єра Канади та Урсули фон дер Ляйн, президентки Єврокомісії, було зібрано понад 10 мільярдів євро на підтримку українських переселенців, як тих, хто перебуває за кордоном, так і внутрішньо переміщених в Україні. До речі, найближчим часом у нас планується ще одна донорська конференція, цього разу за ініціативи Швеції, Європейської комісії та Польщі, яка також відбудеться у Варшаві, і президент України братиме участь у цій конференції. Тому ми справді безмежно вдячні Польщі за прояв солідарності, за безпрецедентну допомогу, за справді стратегічне партнерство. І це, власне, той випадок, коли всі терміни співпадають по суті. Це так коротко. Мені здається, що такі країни, як Польща і Україна, приречені на добросусідські відносини. І ось, власне, розвиток цих добросусідських відносин. Я хочу також нагадати, що до війни саме Польща у нас була лідером і в торговельно-економічних відносинах з Україною, і наш товарообіг вже перевищив 10 мільярдів доларів. Дуже хочеться, щоб ось це об'єднання де-факто, яке відбулося між народами, лягло тим важливим фундаментом подальшого зміцнення наших двосторонніх відносин, нашої торгівлі. Тому що для нас Польща теж виступатиме і важливою країною в енергетичній сфері для диверсифікації постачання енергоносіїв. Ми для Польщі теж країна, я вже теж це говорив, що яка посилює їхню безпеку. Вони це розуміють, тому також захищаючи чи підтримуючи нас, вони і захищають себе, тому що наша безпека – це і їхня безпека, і вони це нам прямо кажуть, як і всі інші європейці, всі це розуміють, і справді світ з нами, розуміючи, які цінності ми відстоюємо. Дуже хочеться, щоб ці цінності спільні, які зараз українські воїни боронять зі зброєю, вони теж будуть тим об'єднавчим моментом, я в цьому більш ніж переконаний. І мені здається, я в цьому ще раз переконаний, що у нас буде справді якісно новий історичний етап наших двосторонніх відносин після війни в усіх сферах, від економіки до міжлюдських контактів. І ми все докладемо до цього всіх зусиль. Так, Польща – один з тих лідерів і промоутерів членства України в Європейському Союзі. Це та держава, яка взагалі не має жодних сумнівів і виходить вже з того, що ми частина європейської спільної родини, сім'ї. Їхня позиція надзвичайно важлива, як і позиція інших держав, які твердо нас підтримують. Ми чітко розуміємо і знаємо, хто, скажімо, не займає таких твердих позицій, але на моє переконання, що саме в цьому питанні, маючи ту ситуацію, яку ми сьогодні маємо з російською агресією, не може бути нейтральності. Тому ми активно проводимо роботу в зовнішньополітичній сфері для виходу на той результат, який влаштовуватиме як український народ, як українське суспільство, як українську державу. Я теж переконаний, що це європейський проект, він не може вважатися завершеним без України. І європейці це розуміють. Тому ми активно працюємо над цим,
Ви знаєте послідовність, це і статус кандидата має бути спочатку прийняте рішення, виходячи з тих процедур, які на сьогодні існують. Україна вже передала заповнену анкету, запитальник, воно, звичайно, стислі терміни. Ось ми зараз очікуємо на відповідні рішення процедурні і, виходячи з стратегічної мети, членство України в Європейському Союзі, будемо працювати над тими проміжними етапами в максимально короткі терміни, щоб це відбулося якомога швидше, бо український народ це заслуговує. Ну, мені здається, зараз глобально чи геополітично в світі тенденція до створення таких субрегіональних чи регіональних союзів, утворень. І Люблінський трикутник теж підтвердив свою життєздатність. Ви знаєте, що одне з засідань, надзвичайно важливих засідань, навіть перше засідання на рівні глав держав відбулося в Гуті, в Україні, у грудні. Це теж був прояв солідарності з нами, і багато важливих домовленостей було досягнуто в рамках цього формату. У нас діє Укрполитбригада. Це теж важливий підрозділ, який цементує це утворення і визначає траєкторію подальшого його розвитку. Коли була криза, штучно створена криза з біженцями з території Білорусі, також цей формат проявив свою життєздатність. Хочу нагадати, що створено ще було перед війною ще один трикутник – Польща, Британія, Україна, який теж надзвичайно важливий з точки зору зміцнення безпеки в цьому регіоні. А Балто-Чорноморська вісь, мені здається, що це надзвичайно і перспективний формат. Це ті країни, яких об'єднує і спільні інтереси, а з одного боку, а з іншого боку – це країни, які поділяють чи мають однакові підходи щодо безпеки, щодо викликів безпеки. Тому мені здається, що буде і надалі розвиватись і поглиблюватись як в рамках існуючих форматів співробітництво, так і тих, які потенційно в тих конфігураціях, які напевно, що будуть виникати в післявоєнний період, тому що, безумовно, архітектура безпеки в цьому регіоні потребує оновлення і зміцнення.